фішка. Назви, будь ласка, теорії походження права та держави. Їх дуже багато, наприклад, спортивна, органічна, патріархальна, теологічна, договірна теорія суспільного договору, теорія насильства, внутрішнього, зовнішнього, відповідно, германські племена. Дев'ятикласниця Софія Руденко разом з учителькою правознавства Іриною Філіп працюють над науковою роботою. Надихає нещодавня успішна участь у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади, де учениця Олександрійського ліцею інформаційних технологій представляла Кіровоград і отримала диплом переможниці третього ступеня. Своїм успіхом дівчина перш за все завдячує наставниці. Це велика праця, адже я вдячна знову Ірині Сергіївні, адже я вважаю, що саме таким повинен бути сучасний вчитель, коли між наставником та учнем панує партнерство, взаємоповага, ось взаємодопомога. Тому це просто, я не знаю, це праця, ми працювали, ми займалися, звичайно, набували певні знання. Тому це точно не фарт. Проте її наставниця, вчителька правознавства Ірина Філіп, має іншу думку щодо успіху Софії. Рідко трапляються такі діти, які здатні охопити той весь матеріал, який необхідно охопити. Тому що правознавство – це така дисципліна, яка вивчається один рік. Це тільки 9 клас. Да, відповідно, і далі вже підготовка відбувається самостійно. Ось ми якось зійшлися із Софією думками і настроями тощо, і в нас якось так отрималося. Сама вчителька свого часу також представляла цей заклад на олімпіадах і конкурсах. А готувала її теж викладачка історії та правознавства ліцею, вона ж її тезка і мама. Ірина Філіп, старша, в успіхах доньки генетичний фактор не вважає основним, але й не відкидає його. Може, є генетична, так, я думаю, але все одно, я звичайно погоджуюсь, це є, але ось, це просто праця. Просто праця вимагає знання, наприклад, от з правознавства, кодекси на пам'ять, розумієте, конституція на пам'ять, да? Ось не тільки там, а якщо це історія, це дати. Успіх дорівнює, це перш за все талант і праця. Ось це, що мається на увазі, що дитина готова і вчитель може знайти підхід, то тоді ось це дійсно є потім успіх. Цьогорічна переможниця Олімпіади всеукраїнського рівня з правознавства має також призові місця з історії та української мови в обласній олімпіаді. З яким саме предметом має намір пов'язати своє життя в майбутньому, поки не визначилася. На жаль, я ще не можу дати відповіді на це запитання саме для самої себе навіть. Але я точно знаю, що право я буду вивчати, адже, на мою думку, право – це невід'ємна частина освіченості кожної людини. Ми взагалі з правом стикаємось кожного дня. Це елементарні правовідносини, там зайти в магазин, придбати собі хліба, кави. Це договір купівлі-продажу, відповідно. Крім Софії, участь у четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з правознавства також брали ще дві школярки з Кіровоградської області. Загалом змагання, що проходили в Луцьку, об'єднали 80 учнів з усіх областей України. Рівень підготовки учасників оцінювали провідні науковці та юристи з усієї країни.